Андрій Кириченко – військовослужбовець та поет. Його життєствердні тексти пронизані важкою філософією бойових дій. Чоловік пише про події на Донеччині та Луганщині, про обстріли, поранення та смерті. Військовий каже, у текстах він віддає свою данину пам'яті побратимам, які захищають батьківщину від ворога. Я завжди кажу, що я не герой, я тільки служив з героями, і Бог мені дав можливість розповісти про них. Якщо була якась цікава тема, це суто віршів, це натхнення. Натхнення прийшло десь от на заході, на якомусь, десь на якихось бойових діях, там відпрацювання якихось документів. Достав записничка, щось собі занотував, вже пізніше, як кажуть, вже працюємо з текстом, щось народжується. Творча зустріч із Андрієм Кириченком відбулася у стінах Тернопільської обласної бібліотеки для молоді. Тут зібрались прихильники військового, серед них тернопільський письменник Юрко Вітяк. Цікаво, коли автори, які проходять певні пекла війни, пишуть про найпозитивніше, що в цьому всьому є. Знову ж таки, щоб нас десь і ніби зацікавити, але з іншого боку і розкривати багато проблем, які сьогодні має суспільство актуалізувати, замислитися і зробити все для того, аби певні питання вирішувалися. У доробку Андрія Кириченка 4 поетичні та 1 прозова збірки. У своїх роботах прозаїк відображає невідомий для багатьох цивільних і водночас знайомий до найменших дрібниць військовий світ. Він майстерно розказує реальні історії російсько-української війни учасником або свідком яких був сам. Воно все стає.